Привіт-привіт! Як ви гадаєте, друзі, чи люблять дикі вовки своїх вовченят? А як же ж! Дикі вовки дуже люблять своїх вовченят. Але ж доглядають за дитинчатами не тільки батьки, а й вся велика родина. Тож вовчі дядьки та вовчі тітки по черзі доглядають малечу, коли татка з мамою немає вдома. Ось такий цікавий факт. Ну от і все. Бувайте!